Вітаю, час новин на телеканалі АТР, 29 травня, 1187-й день анексії Криму, у студії Ескандер Маметов. В Ахтема Чийгоза вимагають $1 мільйон рублів компенсації. На 120-му засіданні окупаційного суду у справі заступника голови Меджлісу Чийгоза потерпілий Соловйов заявив громадянський позов. Він начебто отруївся газом і потрапив у лікарню під час мітингу 26 лютого 2014 року. Окупаційний суд призначив Ахтема Чийгоза відповідачем у цій справі. Йому закидають організацію масових заворушень під кримським парламентом 26 лютого 2014 року. Также он не смог подтвердить, что понес в ходе последующих лечений в 14, 15, 16 и 17 годах какие-либо материальные затраты. Окончательное решение по его иску суд будет принимать одновременно с вынесением приговора. Ельзарі Сейфулаєвій перешкоджають у спілкуванні з чоловіком, фігурантом справи Хізбут Тахрір Фератом Сейфулаєвим. Ельзара розповіла, що з початку травня вона замовляє розмову, але зв'язок для спілкування з чоловіком їй не надають. Останній раз подружжю вдалося поспілкуватися 28 квітня. С мая месяца я не могу общаться, я заказываю связи, но нам связь не предоставляют. То есть 15 минут нашего времени проходит, на экране появляется другой человек, который, видимо, тоже хочет связаться со своими родственниками. Он видит меня, он от меня в шоке, я вижу его, я удивлена. То есть уже практически месяц нету никаких известий. Громадська організація «Кримська солідарність» провела зустріч, на якій обговорили спільну роботу щодо допомоги політв'язням та їхнім родинам. Під час цього зібрання родичі політв'язнів та громадські активісти обговорили нещодавні репресії з боку окупаційної влади півострова. Також продумали кампанію підтримку ув'язнених мусульман до Ураза Байраму. Мы вступили в священный месяц, и буквально не так долго нам придется ждать, как будет Байрам. Поэтому по всему Крыму было бы неплохо организовать, предложить людям написать письма поздравления нашим ребятам. И чем больше их будет, тем больше будет информационный эффект. В Севастополі вимагали референдуму, аби повернути собі землю, яку вони отримали від України. Близько 1000 людей вийшли із плакатами, що закликали задовольнити судові позови. Більшість протестуючих судяться із окупаційною адміністрацією міста за право власності на землю. За новим генеральним планом Севастополя частина приватного сектору та приватні володіння в курортній та прибережній зонах підлягають знесенню. Севастопольці написали листа Путіну, сподіваючись, що той вирішить їхні проблеми. В марте 2014 года премьер-министр Российской Федерации Дмитрий Анатольевич Медведев сказал: в результате присоединения к России ни один житель Крыма ничего не должен потерять, может только приобрести. Кто за то, чтобы выразить недоверие правительству Севастополя, возглавляемое временно исполняющими обязанностями Овсянниковым и Артура Чемизова? Кто за его отставку? Кто против? Кто воздержался? Единогласно принято. И на сегодняшний день я прохожу первую судебную инстанцию о том, чтобы мое свидетельство украинского государственного образца на права собственности, да, право властности, право собственности, я доказываю, что это земля моя. Мешканці окупованого Коктебелю записали відеозвернення до президента Росії Владимира Путіна, в якому просять припинити будівництво на території ландшафтно-рекреаційного парку «Тиха бухта». Біля в'їзду в Тиху бухту почалося будівництво, яке веде фірма «Коктебельська Січ». Від сьогодні будівництво призупинили. Захист екс-президента Віктора Януковича планує заявити клопотання про допит президента Петра Порошенка, секретаря РНБО Олександра Турчинова і екс-прем'єра Арсенія Яценюка. Про це адвокати президента-втікача заявили під час розгляду справи проти Януковича в Оболонському районному суді Києва. Сьогоднішнє засідання закінчилося, наступне відбудеться 16 червня. Генеральна прокуратура України закидає Віктору Януковичу державну зраду. Це клопотання буде подано трішечки пізніше. Це майже вся верхівка керівників даної держави.
які приймали участь в подіях лютого 2014 року, і по яких є дуже велика кількість питань як у захисту, так і безпосередньо у Віктора Януковича. Це Турчинов, це Порошенко, це Яценюк, Парубій та інші. Як прокурор, як зі сторони обвинувачення оцінюю таку багату кількість клопотань та скарг і заяв як затягування часу, тому що багато клопотань та скарг, які звучали від сторони захисту, не ґрунтуються на дійсності. Фонтан гарячої води до 7-го поверху багатоповерхівки, розбиті техніка, автівки та вікна. Це наслідки прориву труби гарячої води у Голосіївському районі Києва. Аварія сталася під час планової перевірки тепломережі. 5 автомобілів засипало брудом, залишками асфальту, камінням. Вибило вікна до 3-го поверху будинку. Місцеві мешканці бояться заходити в свої квартири. Приблизно о 2 годині стався вибух, викиди бруду, каміння, асфальт летів, бачите, аж до 4-го поверху. Ну і побило машини. Скло, там скла, задній ліхтар. Безумовно, і відкрита вже карна справа. Тут була поліція, яка зібрала заяви всі. Так що таким чином. Страшно, звичайно, страшно, тому що ми не розуміємо, чи можливо зараз знаходитись в нашому будинку чи ні. Діти, і от ми сидимо вже 2 годину, тут чекаємо, коли нам скажуть якісь результати. А вам не дозволяють заходити до будинку? От я мама, і я боюсь. Я боюсь з дітьми знаходитись в будинку зараз. Тому що ходять слухи, що і тріщини пішли по будинку. Ми бачимо наслідки цієї катастрофи. 600 волонтерів зі 140 країн світу приїхали в Україну для участі у програмі Go Camp 2017. Іноземці навчатимуть дітей з 24 областей України англійською. Вже завтра перша група волонтерів від'їжджає з Києва. Наші журналісти познайомилися з кількома з них. Джесіка приїхала в Україну зі Сполучених Штатів Америки. Завтра вона відправиться у Вінницю, де 3 тижні навчатиме дітей англійської. Я приїхала в Україну навчати дітей англійської мови, а також аби глибше дізнатись про своє походження, адже моя мама народилася в Україні. Це смішно, але про програму я також дізналась від моїх українських друзів. Ми просто сиділи в барі Таїланду, говорили про неї, і в цей момент я вирішила поїхати. Язан з Йорданії. Влітку він навчав англійською дітей біженців із Сирії. Моя мета – навчити дітей англійською. Мені подобається це відчуття, що я можу поділитися своїми знаннями, а також вивчити щось нове для себе. Мої друзі давно радили мені відвідати Україну, але у мене не було можливості зробити цей крок. Go Camp дав мені цей шанс. Програма Go Camp триватиме все літо. За 3 тижні цих волонтерів замінять інші. По-перше, волонтер заповнює свою звичайну анкету. Нам потрібно розуміти його рівень знання мови та рівень мотивації працювати з дітьми. Волонтери проходять перевірку, в тому числі спецслужб, відправляють свою перевірку про несудимість від своїх країн, медичне здоров'я, і потім ми проводимо цілий ряд співбесід. І коли ми з'ясовуємо вже мотивацію волонтера, його можливість приїхати, він подає нам документи вже фінальні, і ми його відправляємо в школу. Ми відправляємо, як сьогодні це відбувається, Укрзалізницею волонтерів в різні регіони. Також знаходимо для них host family ще під час підготовки до проєкту. І коли вони вже в Україні після тренінгу ми відправляємо їх в регіони, їхні школи та host family чекають вже там, зустрічають, поселяють, і вони починають працювати в школах. Загалом, уроки англійської від носіїв мови цього літа зможуть відвідати до 40 тисяч українських дітей. Діана Матвіїв, Катерина Буцхрікідзе, Заман, АТР. Париж зустрів Путіна протестними акціями. Французи, українці та сирійці вийшли з плакатами біля Ейфелевої вежі. Вони закликали нового президента Франції Еммануеля Макрона бути жорстким в спілкуванні з президентом Росії, що прибув з офіційним візитом до Парижу.
Ми сподіваємося, що Макрон усилить санкції щодо Росії і буде непохитний на зустрічі з Путіним. Ми зібралися, аби вимагати припинення війни і вбивства мирного населення та військових. Думка зрозуміла. Кримсько-татарська музика прозвучала в ратуші у Вільнюсі. Концерт відбувся під патронатом мера міста. До Вільнюса приїхала делегація на чолі з головою меджлісу Рефатом Шубаровим. У Вільнюській ратуші збираються люди різних національностей. Серед них Тетяна Хрінєвська, литовська татарка. На концерт прийшла разом з подругою. Мы поддерживаем свои традиции, мы всегда отмечаем байрамы. Вот, к сожалению, язык у нас не сохранен. З України з концертом приїхав гурт «Аккая». Знайомлять мешканців Литви з культурою кримських татар. Литовський дитячий колектив «Ілсу» виконує народні пісні кримських татар. Він працює в Литві понад 5 років. На захід приїхали представники меджлісу. Зустрілися з послами України та Литви. Кажуть, мають спільну історію з Литвою 620 років. Голова меджлісу Рефат Шубаров зазначив, що в найбільш важливі етапи історії завжди намагалися допомагати один одному. Ми будемо тут продовжувати говорити з литовськими політиками, з литовським соціумом о том, что та опасность, которая сейчас нависла над всеми народами Европы, она не иллюзорная. Мы почувствовали, и мы имеем последствия этого нападения. И для того, чтобы эта опасность для других не реализовалась, ми і працюємо вместе. Концерт тривав майже 1,5 години. Серед слухачів кримські татари, які через різні обставини приїхали до Литви. Кажуть, відчули себе нібито в Криму. Очень понравилось все это, все эти мелодии. Знаете, я литовка, но у нас в курсе были 2 татары. Скажу, что была на его концерте. Бывали, в Бахчисарае бывали, Криву были и в Яльте. Мы за татарами, не за эти, которые завоевали. Нет, нет. Мы полной душой мы за вас. Очень поддерживаем. Очень поддерживаем. И вас, и украинцев очень поддерживаем. Ельвіна Сідбулаєва, Асан Емінов, Вільнюс, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наутилаєвим о 21:00. Ефір продовжує програма «Рамазан Бірікетте». Підписуйтеся на телеканал АТР на нашому сайті та будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас.